Я вітаю всіх, хто дивиться Каловське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. З вами у студії Мар'яна Атаманчук. Тарифи на водопостачання та водовідведення у Калуші упродовж року підвищуватися не будуть. Пообіцяв під час чергового засідання 53-ї сесії Калузької міської ради народний депутат України Ігор Насалик. Також екс-мер запевнив, що калушани не відчують у наступному році економічних негараздів та труднощів, на відміну від решти населення країни. П'яте за рахунком пленарне засідання 53-ї сесії Калузької міської ради відбулося 12 грудня. На порядок денний було винесено 77 питань. Першим у питанні «Різне» виступив депутат Володимир Полицький. Він, зокрема, нагадав про невиконану обіцянку влади зробити ямковий ремонт вулиці Підгорецької. Далі до слова запросили присутнього у залі народного депутата України Ігоря Насалика. Високий гість був у доброму гуморі і поділився враженнями від перших днів роботи у парламенті. Депутат не бідує, їсти передавати не треба, ні огірки, ні сало, все має. Гостиницю, готель відмовився, не знімає, від квартири відмовився, зарплата 6 тисяч гривень. Був міським головою, мав 8,5, як депутат маю 6, але не бідую. Сосиски не дуже дорогі у буфеті Верховної Ради. 15-20 гривень вписуюсь повністю в свій бюджет. Якщо не буду вписуватись, бізнесмен-жінка буде допомагати. Привітавши присутніх у залі із Днем працівників місцевого самоврядування, Ігор Насалик розповів чимало цікавого. Про процес формування уряду та комітетів Верховної Ради, про урядову програму виживання, про рішення щодо створення у Калуші індустріального парку, про пілотний проект співпраці з Євросоюзом, Івано-Франківської та Вінницької областей тощо. Ігор Насалик повідомив, що обійняв посаду заступника голови Комітету Верховної Ради з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки. Саме цією обставиною він, загадково посміхаючись, натякнув на причину того, чому у Калуші наразі не відключають електроенергію. Саме найбільше зараз, що викликає обурення в мешканців України, це відключення електроенергії. Я хотів би запитати мешканців міста Калуш, а чому вам не відключають? Ні, мало що надіємося, я впевнений, що відключати не будуть. Хоч перша складова в цьому плані буде. Ігор Насалик заявив, що готовий нести відповідальність за все, що відбуватиметься в Калуші на період до проведення місцевих виборів за умови збереження тимчасового розподілу службових обов'язків. На думку нардепа, це відбудеться найімовірніше у жовтні. До того часу калушани не відчують жодних економічних негараздів і труднощів, на відміну від решти населення країни, запевнив Ігор Насалик. Я не знаю, як будуть розвиватися події в нашій країні. І судячи з того бюджету, який нам представили, верніше програми дії уряду, бо бюджет буде десь 25 числа. Ну ви розумієте, що на програмі уряду базується і бюджет країни. І нічого хорошого ми там не побачимо. Але я можу твердо сказати, що незалежно від того, як будуть події відбуватися в Україні, в місті Калуші, місто Калуш це не зачіпить. Пересічного мешканця не цікавить, як ми розподіляємо повноваження. Їх цікавить кінцевий результат. Тому я готовий при такому загальному розподілу нести всю відповідальність за те, що буде відбуватися в місті, скажімо, до виборів жовтня 2015 року. Народний депутат висловив упевненість в тому, що адміністративно-територіальна реформа все-таки відбудеться, що вдасться виконати програму переселення мешканців із зон просідання земної поверхні на Калущині і будівництва для них житла. Ігор Насалик також заявив, що тарифи на водопостачання та водовідведення у місті протягом наступного року підвищуватись не будуть. А ще пообіцяв знаходити можливості, аби бути присутнім на наступних сесіях Калузької міської ради.
Чому на Калущині наразі не відключають електроенергію, розповів під час засідання сесії міської ради начальник РЕМУ Олег Тутка. Депутати також призначили нового керуючого справами виконкому, створили тимчасову комісію для вивчення діяльності комунальних засобів масової інформації та розглянули низку інших питань. Першими в порядку денному з інформацією про роботу правоохоронних органів виступили міжрайонний прокурор Василь Хомин і начальник міськвідділу ОМВС Роман Чекмарьов. Останній, з-поміж іншого, повідомив про плани міліції залучати до патрулювання міських вулиць студентів останніх курсів вузів за їхньою згодою. А також звернувся до міської ради із традиційним проханням у виділенні коштів на пальне. Про ситуацію з електропостачанням у Калуші доповів начальник району електричних мереж Олег Тутка. Він зазначив, що вже упродовж 2 тижнів вся країна, в тому числі і Прикарпаття, поринають на кілька годин у темряву. На Калущині ж, на щастя, ситуація інша. Очевидно, тут відіграє свою позитивну роль новообраний народний депутат від нашого виборчого округу, який працює заступником голови енергетичного комітету. А ще той факт, що Калущина знаходиться у так званому Бурштинському енергоострові, куди входять частини території Львівської та Івано-Франківської областей і Бурштинська, і Калуська ТЕЦ. Бурштинський енергоострів не працює паралельно в енергетичній системі України. Тобто ми зараз від'єднані від енергетичної системи України, ми зараз працюємо в єдиній енергетичній системі Європи. Станом на сьогодні, на зараз, на цю годину, на цю хвилину, небезпеки, загрози, вимкнень немає такої гострої, як в іншій частині України. Проте це зовсім не означає, що ця небезпека і ця загроза не може виникнути через годину, через дві, через три, через тиждень. Це залежить від багатьох зовнішніх та внутрішніх факторів. Перерахувавши чинники, від яких залежить стабільність електропостачання, начальник РЕМУ закликав усіх обмежити до мінімуму споживання електроенергії, особливо в години пік. Ми кожен на своєму робочому місці, вдома, в години максимуму електричної системи, обмежувати споживання електричної енергії. Що мається на увазі в години максимуму енергетичної системи? Це і ранок, орієнтовно 8-11 година, і вечором, напевно, тепер з 5 до 10 години вечора, обмежити до мінімуму використання потужних електричних приладів. Електрочайники, бойлери, електронагрівачі, електрокалорифери. Це стосується також і підприємців на виробництво. Обмежити до мінімуму використання потужних електроприладів. Дефіцит потужності по Україні становить 10-15%. Якщо б кожен українець прислухався до цих закликів і обмежив споживання, нам би цього зараз балансу потужності практично вистачало. Найбільш енергомісткі підприємства Калуша уже з вересня працюють відповідно до складених графіків обмеження споживання електроенергії. Сесія затвердила звіт про виконання бюджету міста за 9 місяців поточного року. Внесла зміни до тимчасового розподілу посадових обов'язків у зв'язку із достроковим припиненням повноважень міського голови. Депутати дали згоду на звільнення з посади керуючої справами виконавчого комітету Наталії Бабій у зв'язку з її переходом на посаду помічника-консультанта народного депутата Ігоря Насалика. Новим керуючим справами виконкому призначили начальника відділу організаційно-правової роботи міськради Наталію Табачук. Сесія вивела зі складу виконкому 3 осіб – Ігоря Насалика, Наталію Бабій, Ігоря Олійника. Доповідаючи про результати розгляду рішення громадських слухань на тему про роботу житлово-комунальних підприємств та напрямки реформування житлово-комунальної сфери, начальник управління житлово-комунального господарства Юрій Рекунов повідомив, що буде здійснено перевірку господарсько-фінансової діяльності комунального підприємства «Водотеплосервіс». Під час розгляду цього питання до зали зайшли творчі працівники Калуського міського телебачення. Із заклеєними скотчем ротами вони стали в ряд перед депутатами. Та народні обранці, ігноруючи такий перформанс, продовжили розгляд питань відповідно до порядку денного. Врешті-решт депутат Олег Нижник запропонував розглянути питання телебачення негайно. Зі звітом про фінансове становище підприємства виступив директор КМТ Віталій Крохта. Про те, що першопричиною проблем на телебаченні є не фінансові негаразди, а морально-психологічний клімат у колективі, говорили депутати Володимир Тимків, Василь Питлик, Володимир Кіндрат та інші. Зрештою, депутати захотіли почути самих телевізійників і люб'язно дозволили їм озвучити свою позицію. Журналіст Олександр Смаль зачитав звернення колективу КМТ до депутатського корпусу з головною вимогою – звільненням директора.
у тому, що ситуація на телебаченні зайшла так далеко, що залишитися мусить або колектив, або директор, наголосив представник Народної ради Калущини Ігор Очкур. Політичними іграми назвав його заяву депутат Ігор Хемич, який запропонував створити комісію для вивчення ситуації. Про мізерне фінансування та імовірні труднощі щодо отримання міським телебаченням ліцензії на цифрове мовлення говорив представник Нацради з питань телебачення і радіомовлення в області Ігор Маслов. Також депутати заслухали звіт виконувача обов'язків головного редактора газети «Дзвони Підгір'я» Михайла Кучерака. У підсумку вирішили створити тимчасову депутатську комісію, яка б розібралася зі станом справ у комунальних ЗМІ. До речі, для КМТ подібна комісія не дивина. Раніше депутати вже вивчали ситуацію на телебаченні. Однак, загальновідомо, якщо треба забалакати якусь проблему, створюйте комісію. Традиційно, починаючи з 2007 року, у нашому місті напередодні новорічно-різдвяних свят розпочинає діяти святкова програма «Зима йде, свята веде». Цьогоріч, 12 грудня, її розпочали відкриттям хатинки Святого Миколая у міському парку культури та відпочинку імені Івана Франка. Святкова новорічна програма «Зима іде, свята веде» розпочалася із відкриття хатинки Святого Миколая у місцевому парку культури та відпочинку. На це дійство прийшли багато дітей та дорослих, адже хатинка Святого Миколая – це не лише символічний будиночок, це відчуття спокою, миру, радості та достатку, а ще здійснення усіх бажань. На початку відкриття перед присутніми виступила заступник ВО міського голови Галина Романко. Вона побажала усім всіх благ та добробуту у новому році, а також найголовнішого – міцного здоров'я та мирного неба над головою. Далі дітки мали змогу послухати історію життя Святого Миколая. Натомість символічний Миколай вручив найчимнішим подарунки. В планах оргкомітету двері символічної хатинки будуть відчинені у вихідні та святкові дні з 12 до 18 години. За цей час відвідувачі матимуть змогу не лише побувати в гостях у Святого Миколая, а й навчитися виготовляти новорічну атрибутику, намалювати та побачити найкращі новорічні малюнки і, звісно, передати Святому Миколаю власноруч написаного листа. Кожен охочий може завітати в казкову хатинку до 28 грудня. А вже в день Святого Миколая, 19 грудня, на центральній площі міста засвітиться новорічна ялинка. Цьогоріч вона сяятиме синьо-жовтими вогниками, як знак символіки нашої країни, а також бажання миру та злагоди. Щороку в переддень свята Андрія міський учнівський парламент організовує вечорниці. Цьогоріч це дійство відбулося дещо по-іншому. Крім традиційних ворожінь та виконання українських пісень та колядок, учасники заходу готували подарунки нашим захисникам в зону антитерористичної операції. Свято Андрія – одне з найулюбленіших свят української молоді. На нього чекають не тільки іменинники Андрія, а й усі хлопці та дівчата, які не уявляють свого досвілля без розваг та парубоцьких збитків. Відроджують українські звичаї та обряди і юні калушани. Щороку члени міського учнівського парламенту збираються на Андріївські вечорниці. І цей рік не став винятком. У прикрашеній вишитими рушниками залі Центру художньої творчості дітей, юнацтва і молоді відбулось святкове дійство. Розпочались вечорниці з історії свята, яку розповідали ведучі. Вони зазначили, що Андрій – один із 12 апостолів, який перший був покликаний Ісусом Христом в апостоли, тому і називається первозваним. За церковними легендами, святий Андрій під час своєї останньої місійної подорожі проповідував християнство у Скіфії і дійшов аж до Києва, де на одному із пагорбів встановив хрест. Після невеличкого екскурсу в історичне минуле, за сценарієм на свято завітали гості. Одним з основних елементів андріївських вечорниць є ворожіння. Дівчата дуже хочуть дізнатися про свою долю, який в майбутньому буде чоловік та чи довго ще чекати на нього. Для цього використовують різні способи ворожіння. Пізно увечері приходять хлопці, серед яких обов'язково має бути Андрій. Дівчата в'яжуть його хустками та бажають йому якнайкращої долі. Сідають усі за стіл, пригощаються, а після цього весело колядують.
Цьогорічні вечорниці були особливими, бо саме цього дня учні збирали подарунки українським бійцям в зону антитерористичної операції. Кожна школа спричинилася для того, щоб нашим захисникам у День Святого Миколая було солодко і тепло. Поринути в атмосферу давніх традицій та народних переказів мали змогу і ліцеїсти навчально-виховного комплексу загальноосвітньої школи номер 10 ліцею на Великих Андріївських вечорницях. 12 грудня, в переддень свята апостола Андрія Первозваного, молодь збирається на Великі Андріївські вечорниці. Це веселе і колоритне дійство, жарти та забави, ворожіння та багато іншого не залишить байдужим жодного. Мали змогу гарно провести вечір і ліцеїсти Калузького навчально-виховного комплексу загальноосвітньої школи номер 10 ліцей 9 класів. Мета цього заходу – вшанувати давні звичаї та традиції та популяризувати ідею миру в державі. Вечір на Андрея сповнений несподіванок та чарівності. Дівчата цього вечора гадають на майбутню долю та свого судженого, а хлопці роблять дівчатам збитки. Та щоб вони не наробили, то все прощалося, бо така традиція існує, що кожен хлопець на Андрія пустує. Андріївські забави в багато чому дійшли до теперішнього часу без особливих змін. Та якщо раніше хлопці ніколи не заглядали до дівчат на вогник, а саме ворожіння було таїнством, то зараз молодь часто збирається разом. Разом колядують, веселяться і гадають. Ліцеїсти також підтримують давні традиції. Гадали на найближче майбутнє, на ім'я судженого та хто швидше вийде заміж. Якщо півтарінкою буде персне, то вірили, що вже скоро заміж вийде. Якщо квіточка, то ще дівуватиме. Якщо мірта, то незабаром її розлука з милим чекає. Староукраїнські традиції тісно переплелися з християнськими. Тепер ми не уявляємо собі Різдва без куті, символу врожаю, Великодня без писанки, символу життя, кличання, або, як в народі кажуть, зелених свят, без зеленого зілля, яким пращури оберігали себе від злих духів. І вечорниць на Андрея без калити, круглого хліба, що символізує вічність. Усе в цьому святі переплелося – і давні звичаї ворожіння, і випікання калити, і сучасні пісні та зібрання молоді. Ось і ожили перед нами ігри і забави нашого народу. Тепер головне, щоб вони і надалі не пішли у забуття. Міцний наш рід, жива у ньому пам'ять про минуле. Тож бережіть цю прекрасну, невичерпну скарбницю. У ній розум, кмітливість, гумор, надія і світло завтрашнього дня. Хай у вас завжди живим вогником світиться обереги пам'яті. Ну і це була вся інформація на сьогодні, яку підготували для вас мої колеги-журналісти. Я, Мар'яна Таманчук, щиро дякую вам за увагу. На все добре.